Миколаївській області злочинність зросла на третину, проте і відсоток розкриття залишається досить високим. Про це під час прес-конференції повідомив прокурор області В'ячеслав Кривов'яз. З початку року на Миколаївщині зареєстровано більше 7 000 кримінальних проваджень. Головну причину підвищення рівня скоєння протиправних дій очільник прокуратури вбачає у складній економічній ситуації в Україні. Втім, паралельно з розслідуванням нових злочинів, органи прокуратури приділяють серйозну увагу кримінальним справам часів Революції Гідності. Зараз до суду направлено обвинувачувальний акт на колишнього начальника Миколаївського міського управління міліції Олега Шевчука. Його підозрюють у розгоні активістів Євромайдану. Його дії кваліфіковано як перевищення влади працівником правоохоронного органу та незаконне перешкоджання організації або проведення зборів, мітингів, походів і демонстрацій. Санкція статті передбачає покарання до 8 років позбавлення волі. Окрім цього, прокуратура направила до суду 36 обвинувачувальних актів по факту корупції. Серед фігурантів кримінальних справ – 16 депутатів селищних і міських рад. Притягнуто до відповідальності депутата Онисівської сільської ради, яка допустила конфлікт інтересів, знову ж таки, по земельних питаннях, надала і голосувала під час надання собі у власність земельної ділянки. На неї також накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу. В області встановлено 40 фактів сепаратизму та тероризму. Як зазначив прокурор області, нещодавно було відкрито кримінальну справу проти миколаївця, який вів бойові дії на боці терористів. Під час обшуку у чоловіка знайшли чималий арсенал вогнепальної зброї та бойові набої. У період 17 жовтня по 30 грудня 2014 року обвинувачений знаходився у містах Донецьку та Макіївка на територіях, підконтрольних терористам, де разом з іншими бойовиками приймав безпосередню участь у терористичній організації. Не залишилися поза увагою прокуратури і колишні лідери місцевого політикуму. Зокрема, прокурор додав, що нині перевіряються на законність дії екс-губернатора Миколаївської області Миколи Круглова та екс-голови Миколаївської ради Ігоря Дятлова. Єлизавета Сікварова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. We'll be right back.